Кабмін сьогодні зібрався позачергово. Там прем'єр-міністр заявив, що бюджет – це політика урядових реформ, а його ухвалення – вотум довіри Кабміну. Він нагадав, торік за бюджет Рада віддала на 30 голосів менше, тож довіра зростає. Зате дякував міністрам і парламентарям. Щоправда, не всі. Далеко не всі фракції коаліції проголосували за закон України про державний бюджет. Я це оцінюю тільки одним шляхом. Це втеча від відповідальності. Це безвідповідальність. Всі плани по дестабілізації країни, по відставці уряду, по зриву нашого плану реформ, всі плани провалились сьогодні вранці.